Міська влада має намір розширювати велосипедну інфраструктуру у Харкові. Про це після зустрічі з велоактивістами повідомив виконуючий обов'язки харківського міського голови Ігор Терехов. Як зазначили самі велоактивісти, розширення велосипедної інфраструктури є важливим фактором розвитку мегаполіса як європейського міста. Тим більше, що прихильників велоруху в місті з кожним роком стає все більше. Працюють велосипедні секції, серед випускників яких багато переможців як всеукраїнських, так і міжнародних змагань. Існуюча велодоріжка в лісопарку користується великою популярністю як серед них, так і серед новачків, хто полюбляє покрутити педалі. Однак на цьому зупинятися не слід, а саму велосипедну інфраструктуру варто розвивати, зазначили велоактивісти. Виясняє, як це зроблено в багатьох містах і у нас в Україні, і за рубежом, приходимо до виводу, що можна територію автомобільних дорог не забирать, а брать тротуары. В Ригу я ездил, специально изучал, как это все было. Да, полгода походили, потыкались носом, когда поделили тротуар, половина для пешеходов, половина для велосипедистов, полгода потыкались, а потом все стало на свои места, люди освоили. Велоактивісти запропонували Ігорю Терехову зробити велосипедну доріжку на проспекті Науки у Шевченківському районі. За їх словами, в місті ця магістраль є однією з найбільш затребуваних. За їх підрахунками, у години пік нею користуються понад 700 велосипедистів. Виконуючий обов'язки мера Ігор Терехов зазначив, що запропонований варіант дуже цікавий. За його дорученням профільні департаменти розглянуть пропозицію і розроблять відповідний проєкт. Дуже цікаве пропозиція. Ми проработаем предложение по велодорожке, и, конечно, велоспорт будет развиваться в городе Харькове, будет проведен велодень, и нам очень важно, чтобы создавались новые велодорожки, чтобы люди действительно чувствовали себя комфортно и, конечно, ездили на велосипедах, отдыхали, иногда даже добирались на работу. Игорь Баскровный та Олександр Иванов, Харьковские известия.